Проблема якісного та адекватного знеболення на сьогодні є неймовірно актуальною, адже велика кількість пацієнтів, які знаходяться на термінальній стадії багатьох захворювань, потребують знеболювальних препаратів. Допомагають таким пацієнтам виїзні наркологічні бригади, які обслуговують їх на дому. А кількість виїздів та дози наркотичних препаратів, як запевнила заступник начальника управління охорони здоров'я Рівненського міськвиконкому Вікторія Покоївчук, залежить від потреб пацієнтів. Якщо хворому недостатньо тої дози, яка призначена перший раз лікарем онкодиспансера, викликається консультант, узгоджується збільшення болі, збільшення дози, і хворому надають стільки ампул, якраз все, про що говорила медсестра нашої бригади, буде виїжджати стільки, скільки лікарі комісійно узгодять, скільки необхідно цьому пацієнту. Згідно із статистичними даними, у 2011 році 298 онкологічних хворих, які потребували знеболення, отримали необхідну медичну допомогу на дому. А стаціонарні відділення міських медичних закладів, як запевняє пані Вікторія, у повному обсязі забезпечені знеболюючими препаратами. Так, у першому кварталі цього року у Рівному знеболюючих препаратів придбано на 112 тисяч гривень. Втім, впровадження перорального морфіну в Україні значно спростило процедуру отримання знеболюючих препаратів для пацієнтів та зекономило б бюджетні кошти. Але наразі він не зареєстрований, не виробляється і не завозиться. Тому пацієнти отримують знеболюючі препарати через ін'єкції, а в результаті їх регулярного проведення виникають абсцеси. Якби професійно медична сестра не проводила, все рівно уникнути їх не вдається. А це ще інший чинник, який сприяє ось цьому виникненню болю, больового синдрому. Тобто посилює цей больовий синдром. І, звичайно, використання цілої армії, що сьогодні є, знеболюючих середників у вигляді спреїв, у вигляді таблетованих препаратів, нам би значно, це би була серйозна революція в нашій медичній охороні здоров'я, яка би допомогла людям подолати ось ці симптоми болю. Аби допомогти таким пацієнтам, Міжнародний фонд відродження підготував лист до президента України з проханням взяти під особистий контроль ситуацію із доступом до знеболення в Україні. Лист побудований на основі минулорічного дослідження Human Rights Watch, міжнародної правозахисної організації. Приїжджав їхній представник Дідерік в Україну і, зокрема, в Рівне, і досліджував ситуацію. На основі цього також з юристами цей лист і складено. Долучитись до такої допомоги може кожен, адже в підтримку таких ініціатив громадська організація «Всеукраїнська мережа ЛЖВ» збирає підписи від усіх небайдужих. Їх також можна залишити в електронному варіанті на сайті stopbil.in.ua. Катерина Мункач і Максим Бек, випуск новин.